А де, куди, як я туди проїхати? Прямо. Прямо і все? Дякую. Ми знаходимося в Шебражі, на польському цвинтарі, де спочивають жертви вогнянської трагедії. Бійці польської самооборони і мирні мешканці, які опинилися у цьому місці в роки Другої світової війни. Поруч символічно знаходиться хрест, який вшановує українців, які загинули під час цієї ж кровопролитного протистояння. Зокрема, наприклад, якщо ми говоримо про Пшебраже, в якому зараз Гайове, в якому власне ми знаходимося, це була, напевне, найбільша польська пляцовка, найбільша польська база самооборони. За різними даними, сюди з'їхалося навіть до 20 тисяч поляків, очолювали цю базу самооборони професійні військові, наприклад, Генріх Цибульський, Малюновський, і вони почали здійснювати напади на навколишні населені пункти українські. У відповідь, власне, Українська повстанська армія разом з місцевими мешканцями спробувала, власне, ліквідувати цю базу. Отже, що ж таке Волинська трагедія? Це протистояння між українцями і поляками на території Західної Волині, Східної Галичини, Холмщини, Підляшшя, Лемківщини, яке відбувалося в роки Другої світової війни. В ході цього конфлікту постраждали тисячі мирних українців і поляків. І, власне, напевне, найважливішим питанням, яке залишається для нас актуальним, чому так сталося? Це і, власне, щонайменше політика міжвоєнної Польщі, адже потрібно нагадати, що території, про які ми говоримо, Холмщина, Галичина, Волинь, Підляшшя, Лемківщина, до Другої світової війни, до 1939 року перебували у складі Другої Речі Посполитої, польської держави. І, власне, та політика, яку проводила польська держава, вона не сприяла українсько-польському порозумінню. Пацифікація, поведінка осадників, зверхнє ставлення окремих представників влади і поліції, вони накопичували певне таке незадоволення. Відбувалася помста на помсту. За польське село знищували українське село, тоді уже за знищення того українського села знову знищували польське село, і воно наростало такою сніговою лавиною, яку фактично не вдалося спинити. Зараз говорять про те, що на території Волинського воєводства загинуло в роки Другої світової війни, власне, від рук українців 50-60 тисяч, то з українськими жертвами ситуація значно складніша, тому що до кінця невідомо, скільки, власне, жертв цього протистояння. Відбуваються дослідження, але їх до кінцевого результату поки що нема. Наразі ми маємо тільки такі приблизні дані, що це могло бути 25 тисяч. Поляки однозначно використовують щодо подій українсько-польського протистояння, які ми називаємо «Волинська трагедія», використовують термін «Режь Волинська», «Волинська різанина». Вживання терміну «геноцид», яке пропонується польським парламентом, воно викликає дуже бурхливу реакцію в українському і політикумі, і суспільстві. Чому це так? Ну, перш за все, уже набагато раніше було українською стороною запропоновано досить багато аргументів на те, що волинські події не можуть бути визнані геноцидом. Це протистояння використали в своїх цілях тоді німці і Радянський Союз, оскільки не випадково дуже цікавим є, що початок протистояння припав на весну 43-го року, коли ситуація на фронті змінилася. І, відповідно, дуже добре можна прослідкувати зацікавленість у зміні ситуації в тилу того ж самого, наприклад, Радянського Союзу. Дискусії навколо Волинської трагедії, напевне, ще й зумовлені тим, що по-різному ми сприймаємо ці події. Адже якщо для поляків це, наприклад, однозначно знищення їхніх співплемінників,
то для українців, наприклад, за тим же ж формулюванням багатьох відомих істориків, такого як, наприклад, Іван Патриляк, це є антиколоніальна боротьба, це є боротьба проти окупанта і, власне, боротьба за незалежну державу.